Незаконно ув'язнена Ленія Умерова залишиться за ґратами до 4 жовтня. Російський суд відхилив апеляцію. Політв'язень Сервет Газіїв потребує лікування. У російському СІЗО дають лише знеболювальні. Штучний інтелект навчають кримсько-татарський. Український стартап збирає аудіозаписи для популяризації мови. До 4 жовтня залишиться у російському СІЗО незаконно ув'язнена кримська татарка Ленія Умерова. Про це повідомила Суспільному Крим адвокат Ольга Дінзе. Московський міський суд розглянув апеляцію на запобіжний захід Умеровій. Сама вона відмовилася бути на засіданні по відеозв'язку. Кримську татарку затримали 4 грудня після перетину російсько-грузинського кордону. Вона їхала з Києва до окупованого Криму провідати онкохворого батька. Тоді Умерову помістили до центру тимчасового утримання іноземних громадян у Владикавказі, де згодом російський суд визнав її винною у незаконному порушенні кордону. Відтоді її декілька разів продовжували адміністративний арешт за нібито непокору поліції. А у травні перевезли до СІЗО Лефортово у Москві. Росіяни її звинувачують у шпигунстві. Стан здоров'я 63-річного політв'язня Сервета Газієва, засудженого російським судом до 13 років, погіршується. Про це повідомив адвокат Еміль Курбедінов. Каже, кримський татарин потребує медичного обстеження та лікування. Його здоров'я ухудшається. На предыдущем судебном засіданні йому було плохо, йому зробили обезболювання. Єдине, що йому роблять, це обезболювальні уколи. Примерно год назад, будучи, когда он был в другом СИЗО, провели обследование ему, но не сказали о результатах, ему отказываются сказать. У него также плохо работает одна сторона лица, рука и так далее. Сервета Газієва російські силовики затримали 27 березня 2019 року. Тоді після масових обшуків у Сімферополі за ґратами опинилися 24 кримських татарина. Окупаційні силовики звинуватили їх у причетності до організації «Хізбут-Тахрір», яка є забороненою в Росії, але вільно діє в Україні. У січні цього року російський суд засудив 5 фігурантів так званої другої сімферопольської групи, куди входить Газіїв, до 13 років позбавлення волі. Напередодні російський апеляційний суд залишив вирок у силі, зокрема Джемілю Гафарову, який помер у російському СІЗО у лютому. Ділянка Чорного моря навколо так званих вишок Бойка, взятих українськими розвідниками під контроль, нині є недоступною для Чорноморського флоту Росії. Про це розповів речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Утім, каже, ворожа авіація може наносити вогневі ураження з повітря. За його словами, ракети «Гарпун» і «Нептун» не дозволяють окупантам наближатися до звільнених споруд. Наші хоробрі гурусці, вони залишили ворога без додаткових інструментів щодо ведення розвідки, відслідковування надводної обстановки, відповідно, інструментів для планування можливих операцій в нашій акваторії. Це є надважливим, тому так, ця операція має велике значення і це значний успіх нашої військової, воєнної, перепрошую, розвідки. Напередодні українські розвідники повернули під контроль так звані вишки Бойка. Росія їх окупувала у 2015 році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях. Ахтем Амзаєв начитує текст кримсько-татарською мовою для українського стартапу, який збирає голосові записи для навчання штучного інтелекту кримсько-татарській мові. На запис приходить вже не вперше. Ахтем каже, зацікавився проєктом, бо це допоможе популяризувати його рідну мову. Так, я якраз є по національності кримським татарином. Я народився в Криму, виріс там, жив в кримськотарській родині, і в нас так було заведено, що в родині ми, звісно, спілкувалися кримськотарською мовою. Є проблеми зі збереженням цієї мови, так, продовженням. І якраз коли зараз є достатня кількість носіїв і настільки швидко розвиваються технології, те, що важливо це об'єднати. І, звісно ж, зберегти мову у всіх формах і форматах, які це можливо. Один із авторів проєкту каже, складність навчити штучний інтелект кримсько-татарській мові насамперед у тому, що доступних голосових даних мало. Диспетчер зараз своєю компанією по збору 1000 годин кримсько-татарської мови власне намагається досягнути цієї мети, зібрати кількість даних для того, щоб на ній далі можна було будувати дуже багато різних речей, які також потрібні для того, щоб для поширення кримсько-татарської мови. Якщо ми хочемо побачити підтримку кримсько-татарської мови в багатьох продуктах,
в різних там голосових асистентах, в іграх, в Дискорді, в всяких чат-ботах, подібних всяких штуках. За понад півроку вдалося зібрати близько 70 годин матеріалів. Цього для початку тренування штучного інтелекту замало, кажуть організатори і закликають носіїв мови долучитися до проєкту. Тут ми робимо записи для людей, які приходять до нас в студію записати дані в хороших умовах. Кабель від мікрофона йде на рекордер. Рекордер зберігає його в цифровому вигляді, цей файл. Далі фахівці прослуховують і відбирають записи. Далі ми готуємо дані до тренування і, власне, запускаємо його. Скажімо так, це можна порівняти з тим, як дитина, коли народжується, вона чує дуже багато мови, і в певний момент вона якось собі розуміє, як її повторювати. Ми, як носії української мови, розуміємо дуже добре, що таке, коли твоєю мовою, коли твоя мова не отримує потрібного поширення. Так? Більше і більше носіїв мають до цього доєднуватися, більше аудіо має записуватися, більше інформації надаватися, щоб ми якомога швидше, так би мовити, користувалися плодами цього проєкту. Долучитися до проєкту можна в соціальних мережах на сторінках респічера, домовитись про запис в студії або ж зробити його вдома в тихій кімнаті. Запис повинен тривати не менше, ніж півгодини. Олександра Гресь, Владислав Нагорний, Суспільне новини, Крим.